Привіт, починаємо фейс-контроль. Вони залежні від сонця. Їхня музика схожа на згущене молоко за жиною. Молоді роки не завадили їм потрапити у топ-5 Amazing Radio у Британії. Отже, сьогодні на каву Нескафе 3 в 1 завітав солодкий гурт Champagne Morning. Вас не смущає, коли вже Артур від Джані від Джилера? Коли Аня каже, що ви солодкий гурт. Це якось на дівочий гурт схоже. Такий наш солодкий гурт Champagne Morning. Ми думали, прийдуть дівчата. Мілася до музики, наверное, в першу чергу, да. Дівчата там или хлопці, це вже позже. Коли порівнюють так, хлопців порівнюють з гущеним молоко за жиною. Ну, а чому така назва? Ну, вона ж дівоча. І де шампанське? Я так не считаю. Хто сказав, що вона? Лера, ну, я так не считаю, голос не давала. Подожди, почему женское? Это что, девочки по утрам пьют шампанское, да? После какой-то. А что, мальчики пьют шампанское по утрам? А вечеринки? Во-первых, ну я думаю, что... Да, мы пьем шампанское по утрам. Все могут пить шампанское. Як и все аристократы. Да. Все девчатка вранці прокидаются и начинают цикавить шампанское. Это первое сравнение с женской группой, конечно. Наверное, є щось похоже. Як так сталося, що ви як гурт сформувалися рік тому, а презентація відбулася буквально от 2 тижні тому? Що ви робили весь цей час? Ви якось йшли до... Ми придумували... Ми питалися зустрітися як групи. Да, ми придумували пісні, ми працювали над ідеями. Придумали? Ну, звісно ж. У нас, столько. Слава Богу, да, вже є повноцінна програма на час концертна. Да, ну я знала, что девочка в группе поет еще какая-то классная такая, вообще типа прикольная. Чего сегодня без нее пришли? Скромная такая. Скромная, ну я просто видела. Она не смогла прийти, да. Она не смогла прийти, да? Насправді, наскільки я знаю, наша солерка, вона і є тією дівчинкою, яка співає у гурті Champagne. Ну це звучить дуже смішно. О, починається. Чув цю байку, що у такому яскравому і стильному гурті співає наша Лера, я не повірив. Тим поліз до інтернету, аби знайти докази, і, пожалуйста. Зараз буде облом. Так, так. Почекай, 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 стоп. Натисніть на паузу. Так, хто ти це? Ти не хто? Шариш. Мені здається, що... Мені здається, щось на Леру не дуже схоже. Абсолютно. Чи ти порозвалась? Це абсолютно не Лера. Знаєш, ні, знаєш такий термін, як бек-вокал? Він має присутствувати в групі. Ага. Так вокал у нас есть. Лера позже выйдет. Я смогла бы себе такое позволить, если бы я не была в их группе. А ты кто? Ты лише единым способом можешь нам довести, то, что ты співаєш у гурті. Заспівати з хлопцями. Або ми тебе не повіримо. Може, не треба, Аня, ліпше не треба. Не треба? Ні. Ні, а може вона взагалі в якомусь іншому гурті співає? Може, я взагалі не пою. А ти що, поєш? Ми за себе на якомусь іншому гурті співає. Ну. Короче, я О, Лера. Недостатньо інформації. Так. Ти насправді запрещен здесь. Ні, придумала здесь. Лер, ти на підтанцовці у ТНМК, так? Так, іменно на підтанцовці, поэтому я держу мікрофон. Ну давайте, співайте. Якщо ви дійсно гурт Champagne Morning всі разом, то співайте. Якщо ні, то... Давай споємо. Ну, не те, що валіть звідси, а Леру ми оштрафуємо за брехню. Лайк хоча б. Ти мене тут загнобят. А що ми співаємо, Лера? У нас тої пісні є совмісні, так? Вас... Ну, скажи, що у вас немає жодної пісні раз. Що у вас взагалі нічого? Скажи, що у нас самозванка. Та дві, к сожалению, пісні. Аж дві? К сожалению, по-моєму, мені треба уйти отсюда вообще. Ладно, давайте, я готовий, мої вухочки. Зараз. Потерпіть, чуть-чуть, потерпіть. Так, окей. Ну давай, давай. Ну, Тонай, зараз тональність найдем. My heart is always burning as I go down your street. Ні, це слишком низько, так не можу низько піти. Давай. Бачиш, вони навіть не вони навіть не спеціалізовані, вони навіть не можуть тональність підібрати. О, у мене є тональність. Зараз я вам включу нашу пісню. Поліфонія зараз. Вона запис покаже, це нам нічого не означає. Ні, ми тональність візьмемо і споємо вам, люди. Виділюєте тональність, візьмемо. А що ви за фотоапарат такий? Нельзя трогати. Це не я. Що ти придумуєш себе? Ну не обіжайся. Лера, повертайся. Ну, ладно, Лера, все. Ну,
Ви співаєте ну, чи ні? Не вийшло у вас. Лєр, ну не вийшло. Ну нічого страшного. My heart is always burning as I go down your street. I feel so sure we belong. Stay with me. I've always dreamed of someone. Someone who make me say. Stay. I will miss you one day. Мене ще ні, давайте, come on, ще трошки. I will never let it go. Baby, come on, now. Go. I'm so sure you'll never go. Ладно, ладно, насправді ми знали, окей, окей, ми знали, що Лера співала якось у гурті Champagne Morning, і хоч її фотки немає на основній світлині, на головному сайті нашої групи, нічого, ми виправили цю ситуацію, it's okay, зараз ви побачите, ми все постаралися, все тепер на своїх місцях. Увага на екран. Увага на екран, там, бачите, обведено, оце Лера, Лера, я там, ну, все, просто... Ну, нечайно спіткнулася, впала. Зараз пацики дофоткаються красивенько. І ти вилізеш. І тебе витягнуть, так. Ми, бачиш, ми трішки все... Трішки руці мозачали. Але руки твої. А можеш так за диван зачепитися? Ану. Ну, вона. А, точно, точно. Ну, все, бачите, ситуація виправлена. Британці дуже полюбляють метка біць. Давай, я б, ні, не буду держати. На голові собі затримає. І зараз ми переконаємося, чи справді ви маєте якийсь стосунок до британської культури. Якщо ви будете влучно стріляти, то в мене не залишиться абсолютно ніяких сумнівів. А якщо ні, то ви більше не потрапляєте до топ-5 Amazing Radio UK? Треба до топ-3. Топ-3? По одній справі маєте всі. Камон. А Лера теж, так? Та Лера, ну Лера ж у гурті з'ясувала, що вона Валера у гурті. Валера зараз топ попадет. Ну давай, только в телевізор, в екран не попадет. Ні, я не перша, я не перша. Ну, сэр, поїхали. Сэр. Поїхали? У нас офіс з тобою стоїть, ми тренувалися там, Лерочка. Можна ти? Я не просто ти не була. Зараз Лера взагалі не попадет. Лера, давай. Как надо, так? Ну да. Ну да. Осторожно! Так, почти. Встигла проти на MTV, ламає декорацію. Потроху руйнуємо. У нас неправильний дар, себе под углом поставити. Ти зрив ми як один. Подивися, я тобі зараз покажу, який в нас неправильний дарц. А ну давай, Артуріо, мій герой, мій супермен. Техніка, техніка. А можна я тепер це спробую? Поддільний дарц. Ми з Анією просто маємо прямий стосунок до Англії. І зараз Аня вам... Як вона взагалі кидається? Беленька. Окей, нормально. Ніхто не впав, зараз навіть ближе. Лера, голову! Лера. Все, Лера теж попала. Лера, зараз тобі в голову потраплять. Так, у мене як у ведучого є ще одна спроба. Лера. Лера, ліпше відійде. Я за себе не ручаюсь. Оп! Щит, ладно, перестань. Все, припиняємо, ладно, так і бить. Ви зрозуміли, що ми тут продовжуємо грати удар, повстали. Лера, давай, роби. Так, ми робимо ітоги, ви пройшли фейс-контроль і попадаєте в журнал «Бажані хости», як каже Аня. А якщо, ні, якщо вже ти така зірочка, то хай тебе Аня сфоткає. О, спасибо! Хай ця мала відчує себе хоча б один день принцесою. Ой, ти сфотографуєш, і потім ми говоримо. Хлопці підуть, твоя карета перетвориться на гарбуза. На віджей Леру обрати. Ти знову станеш звичайно від Лера, міс Моні. Ми тобі не вірно, так? Тому давай, насолоджуйся своєю славою, давай, буде це 10 секунд тривати. Так, якщо випускаєте, що, так? Ну що ж, пройшли фейс-контроль наші гості і Лера разом з ними. Сьогодні у нас був на Кам'янське Петр в одному гурт Champagne Morning. Я це кажу дуже радісно, насправді, тому що ви круті чуваки. А наше шоу День MTV триває, тому далеко не тікайте.